Робота з підвищення обороноздатності на Закарпатті активно триває. Про це на брифінгу повідомив голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. Наразі правоохоронці посилено ведуть контроль за безпекою та правопорядком у всіх куточках краю. Також проходить процес мобілізації як місцевих, так і внутрішньо переміщених осіб. Комплектуємо 128-му бригаду та підрозділи ТРО. Вчора видав розпорядження про те, що про призов молодих чоловіків від 18 до 60 років, які перебувають у нас на території області, в результаті, які прибули сюди в результаті військових дій. Хотів би нагадати їм про те, що у них є то також обов'язок, як і у наших земляків, захищати край, захищати Україну. Сплановано роботу разом з поліцією та вже підрозділами ТРО, де будуть працювати наряди, і у разі виявлення таких чоловіків, в тому числі в стані алкогольного сп'яніння, будуть вживатися жорсткі міри. Такі особи будуть затримуватися і будуть нести адміністративну відповідальність, після чого їм буде вручатися повістка. Ми будемо найближчим часом розпочнемо формування таких підрозділів, відділів, взводів, батальйонів. Ми це визначимо по кількості залучених ТРО немісцевого населення. І ті молоді чоловіки чи чоловіки, як правильно сказати, поїдуть нести службу в підрозділах ТРО, будуть відряджені в ті області, ті місця, де звідки вони приїхали. Наразі в краї на пунктах пропуску створюють гуманітарні хаби в Ужгороді, Чопі та на Берегівщині для гуманітарної допомоги. Її розміщуватимуть на складах, надалі направлятимуть у територіальні громади Закарпаття. Натомість, за словами начальника Нацполіції Закарпаття Ярослава Колесника, попри відсутність комендантської години в області, у нічний час просять усіх залишатися вдома. Прохання до всіх ставитися з розумінням і в нічний час не пересуватися по території області, тому що у нас комендантська година не введена, але ми робимо свою роботу так, щоб всіх вночі ми змогли перевірити, щоб не було ніяких переміщень. Тому прошу ще раз з розумінням, щоб всі ставилися без потреби, не виходили з домівок, знаходилися вдома, щоб ми могли відфільтровувати тих осіб, які рухаються вночі з КПП, у нас перевірка йде, потім вже вони рухаються до кордону, хто виїжджає, щоб десь, знаєте, ну, не лишню роботу не робили правоохоронці, не займали свій час, а більше була скерована робота на саме осіб, які до нас приїхали. Ще хочу повідомити, що багато хто звертається до нас з запитами, що якісь чоловіки приїхали, гуляють по кафе в різних місцях. Я хочу всіх закликати. Відразу треба телефонувати на 102. Ситуація в області наразі стабільна та контрольована. СБУ Закарпаття проводить всі необхідні заходи, аби уникнути дестабілізації та не допустити загрози життю та здоров'ю. Утім, спостерігають випадки використання квадрокоптерів, які суворо заборонені на Закарпатті. Останню ніч ми спостерігали дуже багато випадків, коли і днем, і вечором, коли певні люди для того, щоб щось подивитися, не розуміло для чого, використовують квадрокоптери. Тобто там немає на даний час ніякої ні інформації, ні, скажімо так, даних про якусь небезпеку для всіх нас. Але в той же час, зараз не той час, щоб їх використовувати. Використовувати їх можуть тільки відповідні правоохоронні органи, а також військові формування, які є в складі тероборони для проведення відповідних наших заходів. Як повідомили спікери на брифінгу, за минулу добу зафіксували 104 випадки захворювання на коронавірусну недугу. За словами Ужгородського міського голови Богдана Андрієва, приїзд переселенців на Закарпаття не призвів до стрімкого збільшення хворих на COVID-19.